Припинок. Диспетчерская станция Варвашени 6. Осторожно. Двери зачиняються. Наступний припинок. Дачная. Припинок. Дачная. Осторожно. Двери зачиняються. Наступний припинок. Автобусний парк номер 1. Припинок. Автобусний парк номер 1. Осторожно. Двери зачиняються. Наступний припинок. Буцлавская 19. Припинок. Буцлавская 19. Осторожно. Двери зачиняються. Наступний припинок. Поворот на Мазурова 2. Паважаныя пасажыры, узмоцнены кантроль за аплаты праезду. Каб пазбегнуць адміністрацыйнага правапарушэння, своечасова аплачвайце. Припинок. Поворот на Мазурова 2. Осторожно. Двери зачиняються. Наступний припинок. Малиновка 4. Припинок. Малиновка 4.